Планета кіно. Це щось. Затримуєш подих і стріляєш. А ти гарний мисливець. М'яса цього оленя нам вистачить на все літо. Дуже сподіваюсь. Ми повинні десь з ким зустрітися. Ми, тобто я? Ми, тобто ми. Гей, цей погляд в очах. Один мій друг мав такий погляд. Може, вже відступиш і даси пройти? Це крізь Джерік там ходить? Він робить щось дивне. Сьогодні день пустощів. Буде чимало всілякого лайна. Капітан команди принесе до класу все необхідне, і хлопці влаштують справжній безлад. Це старша школа. І зовнішньому світу не цікаво, що тут коїться. Отже, тепер ми тут головні, тому всі, хто любить прямі ефіри, дістали камери та направили на мене. Нехайно! Лягли на підлогу! Там ще хтось ховається? Я дзвоню у поліцію. Повертайтесь в класи та сидіть тихо. Служба порятунку, що у вас там? Я тебе чую. Як вам не соромно? Тривожні новини надійшли з місцевої старшої школи. Зови. Затримуєш подих і стріляєш. Бігом! Можна сказати, що це мій янгол-охоронець. Ти хочеш більше смертей? Це останнє, що я хочу. Кожні 5 хвилин я вбиватиму одну людину, доки ти не покажешся. Ба не іронічно, після усіх твоїх зусиль тебе ніхто не пам'ятатиме. Ні. Бо пам'ятатимуть мене.